дочекається нових мостів і на Дніпро-ГЕС. Дорога на греблі залишається вкрай важливою транспортною артерією міста, але потребує виведення з експлуатації для капітального ремонту. Та поки що планують роботи без створення незручностей для запоріжців. З 3 серпня на греблі Дніпро-ГЕС розпочнеться новий ремонт дороги. Будуть відновлювати деформаційні шви. У мерії запевняють, роботи не пов'язані ані з погано покладеним асфальтом минулого року, ані з появою тріщин. На сьогоднішній день не йде річ о исправлении каких-либо процессов, которые были выполнены, или работ. Это планомерная работа, это второй этап продолжения ремонта Дніпро-ГЕС. Саме другий етап планового ремонту, що розпочався торік. Тодішній асфальт будуть частково знімати, і це було передбачено у 2019-му, як і поява тріщин. Просто потрібно було перевірити, наскільки конструкції надійні, як вони витримали той ремонт. Інакше довелося б закривати рух на греблі. А тепер беруться за більш серйозне відновлення. Ми повинні ці плити, які опираються на опори, на бички з двох сторон, зробити шви, которые по проекту должны быть устроены таким образом: аккуратно прорезано асфальтобетонное покрытие, уложено туда соответствующее по решению металлическая плита, зафиксировано. Це дозволить виграти час для завершення будівництва нових старих запорізьких мостів і вже потім капітально братися за дорогу на греблі. Це м'яке таке з'єднання дасть можливість, що ці плити будуть працювати нормально на той період, поки ми не зможемо побудувати в місті Запоріжжя мости і не виведемо автодорогу в повну реконструкцію. Роботи будуть проводитися у нічний час з 21 до 6 години невеличкими ділянками у 20-30 метрів. Перекриватися буде лише частина дороги, а зранку на греблі буде поновлюватися повноцінний рух усіма смугами. Ніяких затруднень в русі не буде. Зрозуміло, рух буде виключно, я думаю, навіть не 40, а й 30 кілометрів. Потік транспорту буде великий, але він буде без затримки, без пробки. Натомість пропозиція заступника міського голови проводити роботи в день на вихідних, аби їх пришвидшити, не знайшла підтримки від патрульних. Вони кажуть, зараз сезон відпочинку і дорога на греблі, як транзитна, досить завантажена. Ремонт планують завершити до 15 вересня.